Друзі, всім вітання від команди «Київ Дефендер». Сьогодні ми зібралися тут нашою великою бандою в центрі Києва для того, щоб передати цю чудову автівку, за яку хочемо подякувати Франциски Девіс та всій її спільноті, всім, хто задонатив на проєкт евакуаційних автівок. І сьогодні тут з рук в руки ми передаємо її класному бойовому підрозділу. Дякую «Київ Дефендер Проджект» за наданий автомобіль. Сподіваюсь, буде вірно служити нашій рідній 112-й бригаді в допомозі в знищенні ворога. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!